Ще вчорашні студенти, а сьогодні випускники носять горде звання магістра в традиційному академічному вбранні. В Київському інституті інтелектуальної власності та права Одеської юракадемії відбулося урочисте вручення дипломів за спеціальності «Право, менеджмент, правоохоронна діяльність». Після 2 років навчання сотні студентів стали висококваліфіційними спеціалістами, які затребувані на ринку праці навіть поза межами країни. Момент вручення дипломів був особливим у схвильованим. Наш вуз особливий тим, що наших фахівців сьогодні є величезна у них необхідність, тому що тут 90% студентів наших магістрів вже працевлаштовані. Це якраз про те, що завжди говорить президент нашого університету Сергій Шкивалов. Основне – це не тільки навчити, а безумовно, основне – це ще працевлаштувати. А працевлаштувати сьогодні ринок може тільки фахівців. І от чим, мені здається, чим ми особливі, напевно, те, що наш професорсько-викладацький склад один із кращих, тому що наші фахівці сьогодні на цьому ринку складному, безумовно, ціняться. Тому я бажаю нашим студентам, щоб все, що вони задумали сьогодні, збулося. Держава сьогодні потребує хороших професійних юристів, професіоналів своєї справи, які будуть реформувати право і суспільство в цілому. До речі, практично всі випускники вже працевлаштовані. Перспективи в мене, в принципі, зараз вже непогані, тому що я вже здобуваю 2-гу вищу освіту, фактично. Я здобув тут 1-шу освіту правознавство, а зараз спеціалізуюся вже на вузькому профілі, на інтелектуальній власності, тому що в нас зараз ця ноша не досить закрита і вона досить перспективна, дуже великі горизонти. І, в принципі, те, що я вже працюю вже понад 2 роки, для мене це просто ще один бонус, ще одна регалія для мого резюме, для мого якогось майбутнього, яке, сподіваюся, буде перспективне і щасливе. Київський інститут Одеської юридичної академії – єдиний в Україні заклад вищої освіти європейського рівня, який здійснює підготовку спеціалістів у сфері інтелектуальної власності та права. Застосування сучасних технологій в організації навчального процесу, використання інноваційного досвіду провідних іноземних вишів, модернізація інфраструктури і створення комфортних умов життя студентства. Я дуже рада, що навчалася саме в цій академії. Я її дуже люблю. Я вже працюю, банківська справа. Університетом укладено договори про підготовку співробітників з органами державної влади, Офісом Генпрокурора, Нацполіцією, ДПР, НАБУ, Мінінфраструктури і Міністерством юстиції України, де студенти проходять професійне стажування і успішно працевлаштовуються після закінчення навчання.